Хмельничанин Костянтин – мандрівник зі стажем. Розповідає, що подорожі саме рідним краєм обирає свідомо. Мені подобається найбільше Україна, українська природа. От я, наприклад, був у Єгипті колись, і там така бідна природа в порівнянні з Україною. Взагалі ніяка природа. От. Мені кажеться, що Україна – це найкрасиве місце, де відпочивати. Від відпочинку за кордоном Костянтин відмовився не лише через велику вартість путівок, а й через нестабільну ситуацію, яка склалася в багатьох курортних країнах Азії та Африки. А зараз там революції, да. А в Тунісі взагалі там ІГІЛ, там же ж розстрілюють людей. Ужас, там страшно. Ну а в Європі мало кому по кишені віддихати. Перелік місць, які не рекомендовано відвідувати туристам, оновлюється по декілька разів на рік. Такі списки готують Міністерство закордонних справ у більшості країн світу. Якщо ви вирішили поїхати відпочивати за кордон, то ознайомитися з таким переліком зайвим не буде. Але слід пам'ятати, що це все одно не зможе вас 100% убезпечити. Цей список він постійно змінюється. І чому я кажу не завжди об'єктивним? Часом комусь вигідно, щоб якась країна потрапила в цей список. Тому найкраще туристу перед тим, як кудись вирушати, скористатися різними джерелами, починаючи від інтернету, але саме об'єктивно, якщо є можливість поспілкуватися з людьми, які живуть в тому чи іншому регіоні, куди вони зібрались. Оце буде найоб'єктивніша інформація. Таких немає країн, які постійно уважно треба дивитись телевізор, слухати радіо, дивитися інтернет і найкраще обзвонити своїх друзів. Обов'язково хтось знайдеться, бо навіть хмельничани сьогодні живуть вже майже у всіх країнах світу. Якщо ви перебуваєте на відпочинку в якійсь екзотичній країні, туроператори не радять їздити на екскурсії в віддалені райони, навіть якщо гіди обіцяють щось надзвичайно цікаве. Адже ситуація у віддалених районах, на відміну від курортної зони, може бути дуже небезпечною. Взагалі ж, додають у турагентствах, через чималу ціну на путівки до країн Євросоюзу і небезпечну ситуацію в багатьох країнах Азії та Африки, цим літом суттєво зріс попит на подорожі саме Україною. Однозначно, ну не я придумав, себе вдома, і так в тому числі і туристу ціни допомагають. Та однозначно можеш до любові. В нас люди добрі, ви знаєте, і їстки, і питки дадуть і покажуть пальцем, куди йти. Тому це на сьогоднішній день це не обговорюється. Це найбезпечніший і я вважаю такий найкорисніший туризм. Таку думку підтверджують і пересічні подоляни, з якими нам вдалося поспілкуватися. Звичайно, ми віддихали в Криму, в прошлому році вже не віддихали. А в цьому році теж не будемо віддихати. Тобто плануємо на серпень в Карпати. Хочу по Україні, так. Да. А чому по Україні в Карпати там не поїхати? Ну подумаємо, ну треба ж море дитині. Приглашаю друзів в Одесу, а віддихав на Дністрі. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.